Випускники стартують від Тернопільського озера. Разом з випускниками Тернопільської школи номер 6 директор Олександр Ставчук каже, для нього це вже 23-й випуск. Ми найбільше тішимося, що вони дали слово, пообіцяли відвідувати щороку нашу школу, тобто свій дім рідний, який вони закінчили в цьому році. Надіюся, що головна перемога в них попереду – це те, що вони стануть менеджерами свого життя. Олеся Ковальчук з Тернопільської школи номер 5 вступатиме до технічного вузу на спеціальність кібербезпека. Знаю декілька мов комп'ютерних, та я ходила на курси програміста, тому, думаю, піду туди. Випускники проходять вулицею Руська та проспектом Степана Бандери, вигукують гасла своїх шкіл. У колоні поряд з донькою випускницею Ірина Мудра. Відправляю дитину в доросле життя, це дуже, я дуже схвильована. Я ще недавно її відправляла в перший клас, і вже вона вище мене ростом. Не важливо, де вона буде працювати, який в неї буде фах. Головне, щоб вона була хорошою людиною, порядною. Фінішують випускники на Тернопільському міському стадіоні. Під час офіційної частини премію отримали 8 випускників-переможців конкурсу «Кращий вишиваний костюм». Одна з них – Софія Федорців, випускниця 3-ї школи. Я підтримую українські традиції і вважаю, що потрібно йти на випускний в вишиваній сорочці, тому що це все-таки наші традиції, і цей кожен орнамент показує якусь нашу історію. І цю вишиванку вийшла мені мама, тому в деяких моментах воно відображає мене, мій характер. 6 тернопільських випускників нагородили преміями у розмірі 10 тисяч гривень. Їх вони отримали за те, що набрали 200 балів на ЗНО. Випускниця Тернопільської української гімназії Вікторія Костецька отримала 20 тисяч гривень, адже найвищий бал має з 2 предметів – хімії та математики. Також дівчина стала золотою медалісткою. Я вчилася впродовж 11 років. Навчання – це завжди був мій пріоритет. І це був очікуваний результат, що 200 балів – що золота медаль. Я не знаю, чи тут є якісь секрети. Це просто тяжка праця. Епідеміолог Володимир Паничев каже, худа випускників не вплине на ситуацію із захворюваністю на COVID-19 в Тернополі. Нинішня худа буде проходити в умовах зеленої зони, а минулорічна то проходила зовсім в інших, більш складних умовах, і ми не мали ніяких наслідків від минулорічної ходьби. Всі рекомендації періоду карантину, вони чинні на сьогодні. Дистанція. Це обов'язкова умова, так звана соціальна дистанція. Це прохання і заборона людям з ознаками ГРВІ не відвідувати такі заходи. Це використання масок в умовах перебування, скажімо, в закритому приміщенні. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.